продовжують росіяни обстрілювати Херсонщину. Тільки за минулу добу майже сотня обстрілів. Тричі прилітали керовані авіабомби. П'ятеро осіб поранено, пошкоджені житлові будинки. Детальніше про оперативну ситуацію в регіоні поговоримо з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Юрію, як нас чути? Вітаю вас. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашніх обстрілів Херсонської області. Ну, в нас, на жаль, зберігається складна безпекова ситуація. У нас 97 обстрілів зафіксовано. На жаль, 5 осіб за вчора у нас отримало поранення. Станом на зараз так само обстріли продовжуються. Мова йде і про Херсонський, про Береславський район. Попередньо вже в нас 5 поранених осіб є. Пізніше, можливо, уточнена ще інформація від військової адміністрації. Пане Юрію, ну от, власне, Херсон здебільшого обстрілюють артилерію і керованими авіабомбами. І сховатися швидко від таких обстрілів, ну, можливо, тільки в мобільних укриттях. Розкажіть, яка ситуація в місті з такими укриттями? Знаєте, в нас, напевно, найбільша кількість встановлених захисних споруд і підготовлених бомбосховищ, якщо брати пропорцію по кількості населення у порівнянні з іншими обласними центрами. Але, на жаль, враховуючи те, що у нас ворог обстрілює і з артилерії, і з мінометних систем, і з РСЗВ, у людей просто немає часу на те, щоб дійти до того укриття. Тому що з моменту виходу до прильотів там 5 секунд, 7 секунд. І, на жаль, цього часу на реакцію недостатньо, звичайно. Тому ми постійно звертаємось до всіх наших мешканців, щоб вони як можна менше часу знаходилися на відкритому просторі, тому що переважна більшість у нас поранених і загиблих – це люди, які знаходились не в будівлях під час отаких от обстрілів. Давайте поговоримо про інші виклики. Розкажіть, будь ласка, як область підготувалася до зими, враховуючи от постійні обстріли? Ця робота триває, вона буде насправді постійно. Вона дуже ускладнена, ця робота, для наших військових адміністрацій, тому що безпекова ситуація, вона значно обмежує можливості, якщо порівнювати знов-таки з іншими областями. Тому що ворог обстрілює бригади ремонтні, які виїжджають на відновлення енергомереж, коли вони пошкоджуються внаслідок обстрілів. Будь-які скупчення людей для російських військових, ну, вони вважають, що це для них законна ціль. Але, незважаючи на це, в нас абсолютно більшість наших населених пунктів, вони приєднані до критичної інфраструктури. Без деталей максимально все, що можна було зробити для того, щоб захистити критичну інфраструктуру, це все виконується. Ну і, звичайно, пріоритет – це медичні наші заклади, щоб вони могли працювати за будь-яких умов, люди могли отримувати доступ до медичних послуг, навіть якщо у нас будуть суттєві пошкодження критичної енергетичної інфраструктури. Ну і окремо зазначу, що так само пункти незламності – це так само є пріоритетним напрямком роботи зараз для військових адміністрацій з врахуванням навіть вже вимог безпеки, щоб люди могли максимально використовувати можливості цих пунктів, якщо в цьому буде необхідність. Розкажіть, будь ласка, чи всі населені пункти подається і вода, і газ, і електрика? На жаль, ні. На жаль, ні. Мова в першу чергу про ці населені пункти, які поруч з Дніпром, там, де найбільш складна безпекова ситуація, і там, де оголошена примусова евакуація родин з дітьми. Тому що, на жаль, просто технічно неможливо зараз все це відновити і забезпечити людям комфортні умови проживання. Це ще одна причина для того, щоб, ну, все ж таки люди приймали рішення виїжджати зараз з цих населених пунктів. Там саме безпекова ситуація, вона не дозволяє масштабні ремонтні роботи проводити. Там кожен день прильоти, кожен день постійно нові ще пошкодження. Ну, там дійсно складна ситуація. А щодо тих людей, які от не мають централізованого опалення, яка їм буде допомога або вже надається?
Є, безумовно, альтернативні джерела підтримки цих людей гуманітарні завдяки співпраці з благодійними фондами, громадськими організаціями для того, щоб ці люди отримували в протягом опалювального сезону дрова або ну, інші, скажімо так, є варіанти для того, щоб ці люди могли мали можливість більш-менш комфортно проживати от в цих умовах. Але ще раз зазначу, якщо ми кажемо про населені пункти, які поруч з Дніпром, правильне рішення – це тимчасово виїхати. Тому що безпекова ситуація дуже складна. І в тому числі гуманітарна підтримка в цих населених пунктах, додаткові ризики для волонтерів, які постійно їздять, привозять людям предмети першої необхідності в ці населені пункти, і для працівників місцевих адміністрацій, які так само постійно відвідують ці населені пункти, в них же і працюють для того, щоб людям допомагати. Поки там є люди, звичайно, ця робота буде тривати, людей будемо підтримувати. А скільки там людей? Маєте таку інформацію? І чи евакуюються вони звідти? Виїжджають. У нас кожен день зменшується кількість от дітей, які ще залишаються в цих населених пунктах. На мій погляд, все ж таки, на жаль, дуже повільно це відбувається. Але ну, затримка саме тому, що люди не дуже відповідально до цього відносяться, не всі готові зараз вже це робити. Можливості є для того, щоб дуже оперативно вивести всіх людей, які зараз в зоні небезпеки знаходяться. І так само підготовлено житло для цих людей, для цих родин. Тут мова тільки про те, щоб вони все ж таки погодились для того, щоб в нас ну, не було по-справжньому примусове виселення цих людей, тому що ну, все ж таки по-іншому працює Україна, ніж те, що роблять окупанти на тимчасово окупованих територіях, те, що вони називають евакуацією, а фактично вони там просто здійснюють депортацію. Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Соболоєвський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.